Вітаємо! Приєднуйтесь до вивчення запальних латиноамериканських танців у програмі «Крок за кроком». Сьогодні ми вивчимо нову фігуру танцю ча-ча-ча, кросовер-брейк і поворот на шосе. Розпочнемо з базового кроку на рахунок раз на праву ногу. І партнери-партнерка. Раз, два, три, ча-ча, раз, два, три. Танцюємо шосе і далі виконуємо кросовер-брейк. Ча-ча-ча, два, три. Далі, замість шосе, ми виконуємо поворот на ті ж самі рахунки. Ча-ча-ча. Знову кросовер-брейк. Два, три, поворот. Ча-ча-ча, кросовер-брейк. Два, три, і основний крок. Ча-ча-ча. Два, три. Ча-ча-ча. Два, три. Кросовер-брейк. Ча-ча-ча. Два, три, поворот. Ча-ча-ча. Кросовер-брейк. Поворот, кросовер-брейк і основний крок. Ча-ча-ча, два, три, ча-ча-ча, два, три. Хочемо зауважити, що коли ви виконуєте шосе з поворотом, обов'язково збирайте ноги, приставляйте їх поруч. Виконуємо шосе з поворотом ліворуч. Робимо крок. Ча, далі обертаємось і приставляємо ногу. Ча, крок, ліворуч. Ча. Далі ми виконуємо або ж основний крок, або ж кросовер-брейк. Виконуємо шосе з поворотом праворуч. Робимо крок. Ча. Повертаємося. Ча. Приставили ногу. Крок. Ча. Або ж кросовер-брейк, або основний крок. Продемонструємо цю фігуру під музику. Розпочнемо з основного кроку. На праву ногу. 5, 6, 7, 8 раз. Кросовер-брейк. Повертаємо. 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 Основний крок. Кросовер брейк. Повертаємо. Основний крок. Кросовер брейк. Повертаємо. Повертаємо. Основний крок. Кросовер брейк. Основний крок. На жаль, наш час вичерпано. До зустрічі у наступній програмі. Побачимось на танцполі.